Буріння свердловини справа дорога, дуже дорога. Ця обійдеться державі у понад 200 мільйонів гривень. Проєктна глибина 4390 метрів. Свердловина в нас похило скерована з відходом від устя вибою. Тобто ви бурите прямо, а потім десь в бік ідете, так? Так. Тобто це чим зумовлено? В напрямку, куди буде проводитися поглиблення свердловини, і вже проводиться, знаходиться населений пункт. Таке обладнання, як буровий верстат, не може знаходитися в межах населеного пункту, а є норми. Процес буріння тривалий. Газ із цієї свердловини почнуть качати навесні. Орієнтовно ми очікуємо з даної свердловини 45 тисяч метрів кубічних газу в добу. Це багато, мало. Попередня свердловина, яка була пробурена даним же верстатом на даному родовищі, очікувала 67 тисяч метрів кубічних газу, але ми отримали 75. Утім, буріння – це вже останній етап. Перед тим їх має бути декілька. Варто обрати ділянку, провести її розвідку, аби дізнатися, чи є там внизу газ. Щороку Україна видобуває близько 20 мільярдів кубів газу. Для потреб населення цього достатньо, а от для країни загалом – ні. Доводиться докуповувати за кордоном. Не вистачає 10 мільярдів кубометрів. Видобуток українського газу останніми роками топчеться на місці. Загалом цифри суттєво не змінюються. Проте держава качає з кожним роком дедалі менше палива, а от приватники потужності нарощують. Державні компанії працюють на старих виснажених родовищах. Більшість газу вона вже видобута і відібрана. Тобто там залишилося близько в середньому 20% від 100 залишкових запасів, там вже не ті тиски, і там йде природне падіння. Йдеться про приблизно 1 мільярд кубометрів газу на рік. Вже прийшов час зробити серйозний аудит і якимось чином залучити в цю компанію стратегічного інвестора з частковою приватизацією. Державні органи не вмішувалися в газовидобуток. Якою є вартість українського газу? У «Нафтогазі» називають ціну майже 8 гривень. Видобувальники цифр не озвучують. Приватники ціну вважають комерційною таємницею. У державній компанії говорять таке. Собівартість вона відрізняється від кожного родовища, не то, що від компанії до компанії. За 5-10 років Україна зможе не купувати блакитне паливо за кордоном, припускають газовики. Але для цього треба качати із надр значно більше газу. Перспективи є на шельфі Чорного моря. Та щоб почати видобувати газ там, необхідні мільярдні інвестиції. І гроші вже потрібно шукати. Загальний розмір цих ділянок – це понад 30 тисяч квадратних кілометрів. Це величезна територія. На сьогоднішній момент на більшості цих ділянок відбувається по програмі робіт здійснення сейсміки. Це перший крок, який є обов'язковий для того, щоб визначити потенційні точки для подальшого буріння. Потенціал є, він є підтверджений у наших країн-сусідів, зокрема і в Румунії, і в Туреччині. А це перспектива не найближчих років. Тому єдиний вихід – енергоефективність. Блакитне паливо потрібно економити, наголошують фахівці. І вчитися Україні є в кого. Ми не використовуємо свій газ. Майже всі власні потреби закриваємо гідроелектроенергією. Газ, який видобуваємо, експортуємо в інші країни. У школах, садочках нам почали пояснювати – енергоефективність – це важливо. І ми виросли з таким розумінням. Тобто один із головних продавців газу в Європі сам його не використовує. А всі гроші від продажу пального Норвегія вкладає у Фонд національного добробуту. Простіше кажучи, ці кошти не проїдають. Сергій Барбо, Сергій Клименко, 5 канал.